На березі Чорного моря пройшов вже шостий сезон проєкту «Битва». 18 сильних юнаків і 6 відважних дівчат зустрілися у запеклих поєдинках, щоб вирішити, хто краще боксує та заслуговує на перемогу. Тижні тренувань не пройшли даремно і рівень майстерності учасників значно виріс. У Федерації боксу Одеської області зазначають, що дуже важливо популяризувати бокс саме на такому рівні, адже на турнірі виступали медійні особистості, яких поєднує любов до боксу. Ми дуже раді, що десь проводяться такі турніри. Це дуже класно, дуже модно. Федерація боксу України Одеської області завжди буде підтримувати такі проєкти. І це для нас праздник. Будемо розвивати бокс, спорт в Одесі. Федерація боксу Одеської області не могла стояти в стороні. Совместно з Федерацією боксу України ми прийняли активне участь в проведенні даного спортивного мероприятия. І на самом деле ми получаємо море удовольствий, когда боксом занимаются не только профессиональные спортсмены или те, кто посвятили всю жизнь этому прекрасному виду спорта, а те, кто просто душой и телом любит этот вид спорта. Азартний і непередбачуваний турнір з боксу відомих гравців українського шоу-бізнесу. Найбільш відомий спортивний проєкт, який організовує видовищні поєдинки акторів, музикантів, а також блогерів. Турнір недаремно прийшов саме в Одесі, адже, як зазначають Федерації боксу України, наше місто вже давно стало боксерським регіоном, яке поєднує любителів даного виду спорту. Федерация бокса Одессы делает очень много для развития и популяризации бокса в Украине в лице Халида Мусаева. Действительно, Одесса, это можно назвать ее боксерским регионом. В ближайшее время мы ожидаем в Одессе проведения чемпионата Украины среди взрослых, среди мужчин в ноябре месяце этого года. Серед учасників турніру була представлена заступник міністра з цифрової трансформації та питань євроінтеграції Валерія Іонан. Вона зазначила, що атмосфера заходу створена на високому рівні та підтримка вболівальників була чудовою. Мені дуже подобаються вечори боксу, тому мені здається, що всіх ці вечори об'єднує величезна спортивна атмосфера. За мене вболівало багато друзів, моя команда, тому я дуже щаслива. Популярність боксу як виду спорту в Одеському регіоні за останні роки значно збільшилась. З'являються нові спортивні клуби, проводяться змагання різного рівня. Особливу увагу цьому спортивному напрямку приділяють в Національному університеті Одеська юридична академія. Боксом у виші захоплюються не тільки студенти, а й багато викладачів. Хочеться відмітити огромное участие Национальной юридической академии в подготовке наших спортсменов в городе Одессе, потому что все основные знаковые мероприятия мы проводим на базе именно этих высших учебных заведений, так как они являются на самом деле сегодня европейским стандартом для проведения соревнований высокого уровня. И, конечно же, огромное спасибо и нашему другу, нашему вице-президенту Федерации бокса Одесской области Валентину Федорову. Ну и, конечно же, огромное спасибо и низкий поклон Сергею Васильевичу Кивалову за то, что он дает возможность выступать, проводить мероприятия на подобных аренах. Поєдинки були видовищними. Чекаємо на новий сезон проєкту «Битва». Спорт триває.